Повертаємо з України. Відкритий продовжує тримати інформаційний фронт у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Вона святкує 26. Сьогодні – день народження в основного закону Конституції України. Перейшли на воєнні рейки. Дніпровське підприємство виготовляє утеплювачі для спальників, ковдр та подушок для ЗСУ. Українська мрія – це нова марка від Укрпошти, яку присвятили найбільшому у світі вантажному літаку Ан-225 «Мрія». Про це та інше більш детально. Надвечір вівторка 6 ракет випустив ворог по Дніпропетровщині. Дві з них військові збили над Синельниківським районом. Одна поцілила у відкриту територію. Над Дніпром знищили одну ракету. Дві влучили в ціль. Зруйновані промислове підприємство, залізнична інфраструктура та СТО. Пожежу на станції техобслуговування вже приборкали. Понівечені кілька десятків автівок. Крім того, пошкоджені будинки у приватному секторі. Туди впали уламки збитої над Дніпром ракети. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, окупанти завдали удару крилатими ракетами морського базування «Калібр» з акваторії Чорного моря. Увесь минулий тиждень тривожно і в Криворізькому районі Дніпропетровщини. Ворог продовжує цинічно і підступно цілити по цивільних, руйнуючи будинки та інфраструктурні об'єкти на прикордонних із Херсонщиною територіях, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації. Під вогнем рашистів практично щодня Широківська, Апостолівська і Зеленодольська громади. Поцілили також і по Гречано-Подільській. Окупанти гатять по населених пунктах зі ствольної артилерії, ураганів та градів, залишаючи безліч нерозірваних касетних снарядів, зруйновані та пошкоджені будівлі. Крім того, через ворожі обстріли постраждали 5 місцевих жителів. За минулий тиждень було знешкоджено понад 200 одиниць вибухонебезпечних предметів у Зеленодольській, Апостолівській та Гречано-Подільській громадах. Такі розмінування відбуваються як у полях, так і в межах міста. Про них заздалегідь попереджають місцевих мешканців. Але прикро, що люди продовжують небезпечну гру зі своїм здоров'ям і життям. Коли беруть до рук невідомі предмети, будь ласка, шановні, почуйте мене. Побачивши підозрілий предмет, не беріть його до рук, а одразу повідомляйте співробітників поліції, служби ДСНС або місцеву владу. Для спальників – ковдр, подушок та форми. На одному з підприємств Дніпра виготовляють утеплювачі. До повномасштабної війни матеріал використовували для спецформи та зимового одягу. Наразі стали на воєнні рейки, працюють на потреби українських захисників. Одночасно допомагають бійцям і гуманітаркою, медикаментами та засобами гігієни. З людьми, які роблять будні військових теплішими, спілкувалася Анастасія Вільхова. Альбіна весь день за станком. Робити утеплювачі справа не хитра, каже жінка. Та аби все було ідеально, головне – дотримуватися правильних пропорцій. Ми робимо утеплювач для наших солдат. Прежде чем у нас пойдет процесс работы, мы начинаем делать смеску. Все начинается со смески. Для смески нужно взять бикомпонент, все ложится на весы. Ложим бикомпонент, потом добавляется другое сырье. Для каждого утеплителя нужно разное сырье, разный вес. Поэтому мы ложим на весы. С весом мы это перекладываем все в короб. Щодня жінка накладає зо 30 смесок. Далі робить свою справу обладнання. Включаємо вентилятор. Нажимаємо пуск. Потім його відсікають, кладуть на контрольні ваги та пакують майже 80 рулонів синтепону. Іншими словами, це десь до 4 кілометрів щоденно. А минулого тижня цех зробив стільки продукції, що вистачить на пошив 2000 комплектів форми для військових. Віталій – власник цеху. Чоловік родом з Донецька, з якого у 2014-му переїхав до Маріуполя. У 2017-му – релокація до Дніпра, відкриття ще одного цеху і звичайні мирні замовлення – наповнювачі для ковдр, меблів та цивільного одягу. 85-90% того, що ми сьогодні робимо – це
форма або спальні мішки. А також є утеплювачі, котрі йдуть на ковдри, але я знаю, що ці ковдри потім роздаються по шпиталях, відвозяться в якості волонтерки на передову. Та Віталій не тільки зігріває наших військових, а й лікує. Чоловік займається волонтерством, шукає та доправляє ліки на передову. За ці дні ми почали допомагати такій кількості бригад, що я вже навіть отак на пам'ять всі не скажу. 93-та, 25-та, наші місцеві, це зрозуміло, це перша чергова. 80-та, є у нас вже випадки, коли ми допомагали. Ми допомагали 63-й, 53-й. 503-му окремому батальйону морпехів передавали. Долучився до команди теплих волонтерів і переселенець з Маріуполя Роман. Чоловік дивом вирвався з окупованого міста разом з дружиною та дитиною. Поділився жахіттями, що довелося пережити його сім'ї. Готовили на кострах, возле домов там. Води не було. Один раз воду нам привозили українські воєнні, то там чудом довезли, самоліти залітали, постійно бомбили. В общем, кое-как набрали там по баклажці води, буквально там давали в одні руки. І вода не питьова, а технічна там составка. Ну, що могли, то робили. Через день я цю машину побачив, її вже вона була взорвана, стояла. Трудиться на гуманітарному складі й Олена. Її знайомство з тактичною медициною почалося ще в 2015-му. Тоді жінка пакувала медичні аптечки для взводу коханого. З того часу тендітній пані довелося ближче познайомитися з турнікетами, бандажами, протишоковими засобами та тампонадами. Є певна медицина, яка на ноль не потрібна, не йде на ноль, ну там воно не потрібно. Це все йде до шпиталів, тобто до лікарень, які в зоні біля зони бойових дій, де, звісно, постійна потреба просто в банальних ліках. І є такі специфічні для лікарень, там, де саме поранені лежать. Ось, наприклад, це такі бандажі після поранень. На різні руки, ноги, спини. Нині всі зусилля працівників складу спрямовані на медичну допомогу. Поповнювати запаси благодійникам допомагають друзі зі всього світу. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».1610 метрів незламності, незалежності та суверенності. У середмісті Дніпра до Дня Конституції України провели флешмоб. Участь у ньому взяли волонтери та активна молодь міста. У головному документі нашої держави 161 стаття. Стільки було і людей на флешмобі. Кожен учасник тримав плакат з тією чи іншою статтею. Організатори акції пояснюють, це своєрідний пікет, аби кожен українець пам'ятав про основний закон України та слідував йому. На флешмоб прийшли й маленькі українці, які ще й говорити до пуття не вміють, проте свої права вже знають. Стаття 2 – це за суверенітет. Наша територія України є суверенна, незалежна і вона наша, вона українська. Ми хочемо цим показати патріотизм українців і силу духу, що ми не зламні, ми українці і ми маємо бути українцями. Тому що українці – це гордість нації, а нація не здолана. Воювати ми не вміємо, а робимо те, що вміємо. Звичайно, ми про це розмовляємо. На жаль, він ще маленький, щоб якось пояснити, углублятися в цю статтю. Але він розуміє, він вже знає, що наша країна єдина, що вона найкраща. Да, синок? Да. Ініціював акцію молодіжний центр Дніпра. Там кажуть, хотіли нагадати українцям про їхні права та обов'язки, затверджені в Конституції. В основі сьогоднішньої акції лежать одиночні пікети та демонстрації. Але сьогодні у нас таких демонстрацій 161, саме стільки, скільки статей в Конституції України. Також ви можете бачити QR-код, відсканувавши який, посилання веде на конкретну статтю. Ну і далі ви можете ознайомитися з усією Конституцією. Слава нації!
Українці здавна прагнули до самостійної держави, а отже й написання власної конституції. 26 років тому побачив світ основний закон України, але до того було чимало проб – амбітних, сміливих, але не завжди успішних. Про історію становлення нашої конституції та чи потрібна їй трансформація після війни – наш наступний сюжет. Червня 1996 рік, 9:20. Саме у цей момент Верховна Рада ухвалює Конституцію Незалежної України. У залі оплески, радість, обійми і шампанське. Однак ці доленосні події передували роки наполегливої та важкої праці. Сучасна Конституція 96-го народжувалась буквально в муках, кажуть історики. У ту ніч заважав радянський спадок – правовий, ментальний, культурний. Та становлення основного закону почалося задовго до СРСР. Коріння – у часи Полтавської битви 1709 року, коли після поразки в ній гетьмана Івана Мазепи козаки обрали нового очільника – Пилипа Орлика. Тоді, 5 квітня 1710-го, було прийнято й Конституцію. У ній було 16 статей. Вона стала першою не тільки в Україні, а й в Європі. Саме козацтво з його духом вольності, тоді було таке поняття, воно утворило своєрідний правовий феномен. Тобто оцей дух вольності, він виразився в цій Конституції, чого не було в старих феодальних країнах Європи. Конституція Пилипа Орлика десь в чомусь, може, на півстоліття випередила Європу. Ну, це треба казати обережно, не з пафосом, просто ми дійсно можемо цим пишатись. Протягом наступного століття таких документів в Україні не було. У 19 столітті намагалися створити проєкт Конституції представники Кирило-Мефодіївського братства. Пізніше, у 1917 році, Центральна Рада УНР створила основний закон – Конституцію. Однак діяв він лише один день. Далі – чотири радянські конституції. І всі ці документи червоною ниткою проходять крізь Конституцію Незалежної України. Щоб не повторювати помилок своїх батьків, наші діти повинні знати і розуміти основи Конституції. Це слова відомих українських письменників братів Капранових. Вони у 2019 році розробили ще одну версію Конституції для дітей у формі коміксів. Днями на вулицях Дніпра працівники обласної універсальної наукової бібліотеки розповідали про основний закон України. Інформація була корисною і дорослим, і малим. Щоб вони теж знали, діти, разом з своїми батьками, яке свято. Книга дуже цікава, вона з ілюстраціями, тут історія і вся ця інформація, яка буде не тільки цікава дітям, вони повинні це запам'ятати. Які символи державної України основні є в Конституції, як це і гімн, і прапор, і тризуб. Найближчими роками Конституція України буде зазнавати трансформації, зазначають історики. Але це нормально, адже ми не стоїмо на місці і наша країна розвивається. З 18 століття українська незалежність, вона спочатку визріла в текстах, в головах людей, а потім вже фактично. Україна є суверенною, незалежною ні від кого державою українського народу. Ця стаття, її повинні знати на зубок всі наші мешканці. От це як слова державного гімну. Варто запам'ятати, Конституція – це не просто документ, не просто текст. Це стовбур державності і основа рівноваги кожного українця. Лада Донець, Валентина Максимович, Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Вона незламна. До Дня Конституції «Укрпошта» випустила марку «Українська мрія». Вона присвячена найбільшому та найпотужнішому у світі вантажному літаку Ан-225, який створили в конструкторському бюро Антонова. Окупанти розбомбили мрію на аеродромі Гостомеля в перші дні війни. Та українську мрію не знищити. Сьогодні на Дніпровському головпоштамті чергу до омріяної марки люди займали вдосвіта. Хтось хоче подарувати її рідним та близьким, а хтось спочатку війни став філателістом. Про нову поштову історію України та незламну українську мрію – далі в сюжеті.
Українська мрія вже третя марка, яку випустила за час війни Росії в Україні. Її ескіз ще до 24 лютого намалювала 11-річна Софія Кравчук з Волині. Дівчина – переможниця конкурсу «Що для мене Україна», який проводили до 30-річчя незалежності. Сьогодні за українською мрією на головпочтампі Дніпра люди вишикувалися в чергу, займали її в досвіта. Це для колекції мого сина, внука. Мадуку 18 років. Я вирішила подарувати. У мене було 4.20 тут. О 4 годині ранку 20 на 5 була перша. Момент, на який чекали погашення марки «Українська мрія». Для мене лично це марка про мир. Вона дуже ярка. Вона написана или создана ребенком, который видит вот наше будущее в очень ярких, красивых тонах и красках. Поэтому я желаю, чтобы вот эта марка стала символом нашей победы и символом нашей мирной жизни. Для багатьох українців мрія – це не просто літак, а символ незламності та свободи і мотивація для скорішої перемоги. І в серці кожного жевріє надія на те, що найбільше у світі вантажний літак відновлять. У будь-якому разі ми точно знаємо, що ми переможемо, що наша мрія збудеться, що мрія є в серці кожного українця. І для мене, як для пілота, я полетів з мрією в серці і з мрією на собі. Тому що мій перший політ, коли я вперше відірвався сам від землі і летів в небі, я був саме з мрією. А ще українська мрія для дніпрян – це… Інтелект української думки – це здатність робити добрі справи, це, власне, народження нової України на засадах україноцентричної думки, на засадах поваги до співіснування всіх народів світу, для того, щоб можна робити добрі справи. У черзі філателісти з досвідом та ті, хто ними став спочатку війни. Купують як для себе, так і на подарунок. Для себе, да. Скільки плануєте придбати? Ну, куму комплект і собі один комплект. Ну, щоб ребенку осталось на пам'ять. Це все-таки перший день, так, знаменательна дата. На головпоштампі і найменші та наймиліші патріоти країни, які теж жадають скорішої перемоги та миру. Я сьогодні прийшов підтримати нашу країну, щоб здійснилася наша українська мрія, щоб відновили наш літак, який відомий на весь світ, який єдиний був на весь світ. Тому ми з Роном прийшли сюди, а не дожимати. І це нам залишиться на пам'ять. А кошти, сподіваюся, підуть на Збройні Сили України. Тираж марки, що особлює незламність і волю українців – 3 мільйони примірників. Її можна відправляти тільки по Україні. 5 конвертів, 5 відкриток і 2 комплекти марки. Саме стільки працівники «Укрпошти» продають в одні руки. Вартість однієї марки – 12 гривень. Придбати марки, конверти та листівки можна у відділеннях «Укрпошти» та онлайн. Вперше «Укрпошта» сьогодні відкриває свій магазин на Амазоні і стає першою поштовою компанією у світі, яка це зробила. А всі наші громадяни, які тимчасово знаходяться за кордоном, або наша діаспора, яка мешкає в Сполучених Штатах, отримує можливість придбати марки «Українська мрія» на Амазоні. А яку мрію загадати? Мирна квітуча Україна, смерть ворогам або і те вирішуєте виключно ви? Бо саме за можливість вирішувати самостійно ми сьогодні боремось. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Добро в долоньках. Патріотичні листівки із такою назвою сьогодні до Дня Конституції виготовляли діти переселенців в обласній бібліотеці. Малеча побувала на майстер-класі, де навчилася створювати творче привітання. А ще дізнались більше про Україну та наш основний закон. Як усе було, дивіться в наступному сюжеті. Перш ніж вирізати листівку, дітям розповідають про Україну. У Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поділля. Далі трохи і про сьогоднішнє свято. Запам'ятали, називається воно День Конституції України. Учасники майстер-класу ще маленькі, тож із Конституцією не знайомі. Їм вмикають мультик. Діти усі мають право навчатись.
А тоді переходять вже й до майстер-класу. Починають робити листівку. З першої спроби в дітей не все клеїться. Та вже за півгодини патріотична листівка таки готова. Усі загадують бажання. Відкриваємо оченята. Розкриваємо нашу листівочку і дуємо в наше сердечко. Діти своїми роботами задоволені, діляться враженнями та планами. Спочатку одяг знімав руки, потім клеїв сердечко, потім прапор, потім приклеїв руки, потім напис. Я подарую її мамі. Тим часом Дар'я, яка проводила майстер-клас, розкриває потаємне значення листівки. Наша душа, наше серденько в наших долонях, і ми ділимося з кожним нашим теплом і нашим добром. Фон ми обрали в кольори прапора, синій-жовтий, щоб підкреслити діткам необхідність знання державних символів України. У бібліотеці ж кажуть, влаштовують такі заходи спеціально для дітей-переселенців, аби відволікти їх від війни. Саме в такий важкий час дітям потрібна психологічна підтримка. Треба долучити їх до світу, який для них безпечний, дружній, щоб вони могли почитати книжечку, поспілкуватись. Майстер-класи для дітей у бібліотеці проводять щотижня. Кожного вівторка збираються об 11. Листівку ж можна забрати собі на пам'ять, а можна подарувати. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Перейти на українську залюбки. У Дніпрі з 4 липня стартує третя хвиля мовного марафону «Єдині». Це всеукраїнський проєкт, який за 2 місяці об'єднав тисячі людей у спільній меті – позбутися російської та защебетати солов'їною. Тривалість навчання – 28 днів. Учасники марафону отримають завдання та навчальні матеріали, які допомагатимуть долати мовний бар'єр. Крім того, будуть вебінари з відомими вчителями та розмовні клуби наживо в різних містах. Найбільше охочих перейти на українську, кажуть організатори, у Львові, бо там багато переселенців. Однак і Дніпро не пасе задніх. За 2 місяці вже 70 дніпрян перейшли на державну в побуті завдяки мовному марафону. Щоб приєднатися до проєкту «Єдині», достатньо заповнити коротку анкету. Українізуватись можуть усі охочі. Участь безкоштовна. Активних учасників після курсу чекатимуть сертифікати. Посилання на Google форму заяви учасника на сайті відкритого. За 2 курси вже ми змогли, так скажімо, українізувати близько 15 тисяч учасників. Залучені до цього проєкту 12 міст і ОТГ, 232 волонтери, 32 вчителі. Розмовляти українською і допомагати іншим людям перейти на українську в побуті – це найменше, що я можу зробити для того, щоб наша Україна, Люба, перемогла в цій війні. Для мене був це крок такий дуже відповідальний, тому що побачив ці всі події, я зрозуміла, що моє відношення таке двояке до мови, ну, є таким підґрунтям для виправдовування визвольної місії ворога, його ганебній, такий цинічній, терористичній, так званій спецоперації. І тому і моє рішення було «я хочу». Чотирнадцять дніпровських шкіл готові до проведення національного мультипредметного тестування. Про це повідомили в мерії. У навчальних закладах відремонтували тимчасові укриття, а також забезпечили їх вогнегасниками, аптечками, біотуалетами та питною водою. Цьогоріч у місті понад 6 тисяч випускників 11 класів. З них майже 5 тисяч підтвердили участь у тестуванні. Основні сесії тесту у Дніпрі з 22 липня до 4 серпня. Проходитимуть вони у дві зміни. Це мультипредметне тестування передбачає наявність комп'ютерної техніки, яка відповідає вимогам, які нам надали Міністерство освіти та науки. Необхідно, щоб було мінімум 3 класи, які оснащені комп'ютерною технікою. У кожному класі 5-15 робочих місць. Окрім цих робочих місць, також одне робоче місце повинно бути для інженера і обов'язково один резервний комп'ютер. Також бездротовий доступ. Ми готуємо 3 кабінети для 28 учасників. Тобто 2 кабінети по 10 комп'ютерів і
плюс для інструктора, і один кабінет на 8 комп'ютерів. Вже прокладений евакуаційний шлях до укриття. Укриття у нас знаходиться у підвальному приміщенні, це тимчасове укриття. На сьогодні вже ця частина підвального приміщення повністю готова для того, щоб прийняти учасників НМТ у разі сигналу тривоги. 1 вересня для шкіл, середина серпня для вишів та коледжів. Це рекомендація для старту навчання від Міносвіти. Учні сядуть за парти, як і раніше. Заклади вищої освіти 15 серпня. А перший курс та магістри почнуть науку із середини вересня і з початку жовтня відповідно. Окрім цього, МОН рекомендуватиме для тих областей, де безпекова ситуація складна, проводити навчання онлайн. Дніпровському трамвайному руху 125. У Дніпрі відсвяткували річницю запуску першого трамвая. Свято у ретро-трамваї з музикою та їстівними проїзними квитками. Працівників електротранспорту привітали концертом. На ньому виступав і військовий оркестр, і зіркова гостя Наталя Могилевська. Побувала на святкуванні і знімальна група відкритого. Зранку на рейках. Аби дніпряни та гості міста поринули в 19-те сторіччя, серед місцем курсує ретро-трамвай. За кермом Геннадій. На честь свята чоловік у формі зразка 125-річної давнини. Отличне відчуття, отлично. Відчуваю себе, як будто реально 125 років назад. Люди як-то подивляться на це, зовсім отлично. Ну, мені подобається. Кондуктору моєму теж подобається, він теж одягнений так же само. І хоча з першого запуску трамвая у Дніпрі минуло більше століття, є відчуття подорожі у часі, ділиться пасажирка Яна. Вона від поїздки в захваті. Все подобається, і форма, все, і трамвай подобається, і від, все, повністю все. Люди щасливі і довольні. А вже ввечері на одній з станцій Дніпровського метрополітену відбувся святковий концерт. Серед гостей – водії, кондуктори, диспетчери, аварійники, слюсарі та ті, без чиєї роботи трамвай не ходять. Серед таких і диспетчерка депо Лілія. Вона в трамвайному ділі 28 років. Нас 125 років, приємно дуже. Останній раз я була на празднику 100 років, коли була ми праздновали. От пройшло вже 25, як би, почти вся життя. Троє дітей родилися, у мене, по крайній мірі, сім'я замуж вийшла. Для гостей свята виступив військовий оркестр оперативного командування «Схід». Після разом співали пісень. Завітала на гуляння зіркова гостя Наталя Могилевська. Своїм заводить, зорі за ним співають голосні. У 1897 році Катеринославський трамвай з'явився одним з перших на теренах сучасної України, а локомотивне депо стало найбільшим. Історія у нашого трамвайного депо, у Дніпровського, Дніпропетровського і Катеринославського трамвая дуже і дуже багата. Ми гордимося цією історією. І в першу чергу, звісно, ми гордимося не просто трамваєм, ми в першу чергу гордимося нашими людьми, прекрасними людьми, які... Работают, причем это люди патріоти своего діла. Після свята працівників міського електротранспорту відзначили нагородами від міськради. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Команда «Відкритого» вітає всіх із Днем Конституції та бажає мирного неба та свободи. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що дивитеся «Відкритий». Ми мужня країна, Україна.